У кожній дівчинці живе маленька принцеса, яка любить наряджати своїх ляльок, шиті мамою наряди, а себе прикрашати намистом і капелюшками. І цю маленьку дівчинку приводять у захват різноманітні стрічки, намистинки, мережева, бантики. Можливо, є в цьому голос століть, що нагадує шурхотінням шовками красунь давнини, скромність аскетичного середньовіччя, захопленість французькою модою 18-19 століть. Пройшовши крізь століття, єврейський національний костюм зберіг свою унікальність і самобутність, незважаючи на те, що євреї багато запозичили з нарядів інших народів, що живуть поруч з ними. Єврейський наряд в данину був схожий на одяг представників арабських кочових племен. Євреї одягалися дуже просто і без розкоші. Пізніше, за першого єврейського царя Саула, одяг ізраїльтян став багатшим. Цьому сприяла багата здобич, яку армія Саула захоплювала у війнах. Після вбивства Саула царем став Давид. У цей період під впливом фінікійців одяг ізраїльтян став більш ошатним, з'явилося безліч прикрас. Під час правління царя Соломона стався розквіт Ізраїлю. Одяг знатних євреїв відрізнявся надзвичайною східною розкішю. Пізніше міжособні війни розкололи царство на дві частини. Спершу в Юдеї оселилися асирійці, а пізніше, в 788 році до нашої ери, вавілоняни. В костюмах євреїв стала помітна великий вплив спочатку асирійської моди, пізніше – вавилонською. Одним з основних елементів нарядів знатних чоловіків була нижня повняна і верхня полотняна сорочка з довгими або короткими рукавами. Обов'язковий елемент чоловічого єврейського костюма – пояс. Знатні і багаті громадяни носили розкішні пояси, зроблені з вовняної або ляної тканини і розшиті золотом, прикрашені дорогоцінним камінням, золотими пряжками. Бідняки носили шкіряні або повстяні пояси. Після звільнення з вавилонського полону заможні юдеї носили верхній одяг з рукавами довжиною до колін, яркий, який розкривалася спереду. Оздоблення цих жупанів відрізнялося розкішю. Популярністю користувалися каптани яскраво-червоного кольору, обшиті хутром в холодну погоду. На талії верхній одяг прикрашався багатою пряжкою, до кутів якої кріпилися китиці – цицит. Носили також широкий одяг без рукавів – нарамник, який представляв собою дві однакові смуги матерії, які шивалися так, щоб шов опинявся тільки на плечах, а обидва шматка тканини вільно спускалися ззаду і спереду. Такий нарамник із зав'язками з боків був головним одягом коїнів, священників, і називався ефод. В одязі єврейських жінок також були свої особливості. За часів правління Давіда з'явилися прозорі індійські і єгипетські, візерункові асирійські і пурпурні фінікійські тканини. Вони були дуже дорогі, а тому доступні лише багатим єврейкам, які робили з них довгий і дуже широкий, з безліччю складок одяг. Для того, щоб створити на одязі напуск, його стягували поясами з різноманітними пряжками. За царювання Соломона одяг євреїв стає більш ошатним. Багатий жіночий костюм складався з декількох нижніх і верхніх частин. Спідне було довгим і обшитим красивою облямівкою по подолу і рукавах. Верхній одяг білого кольору мав широкі рукава, зібрані в складках. Воріт рукава прикрашалася дорогоцінним камінням та перлами, золотими фігурками. Це вбрання підперезувалося металевим поясом, на якому були прикраси, золоті ланцюжки, дорогоцінні каміння. Іноді замість поясів жінки використовували широкі вишиті пояса, до яких на золотих ланцюжках підвішували невеликі розшиті золотом мішечки. Верхній одяг найчастіше робили з візерункової або пурпурової тканини. Він був без рукавів або той, що розкривався з рукавами. Про головні убори цього періоду мало що відомо. Знатні жінки одягали січасті шапочки, прикрашені перлами і дорогоцінним камінням, поверх яких накидали прозору довгу вуаль, що огортала фігуру. В коси впліталися нитки перлів, коралів, золоті пластини. Прості єврейки на голову накидали вовняні хустки або просто прив'язували волосся шнурком. Знатні носили пов'язки, гладкі або у вигляді тюрбана. Взуттям служили сандалі з шкіри або дерева, з ремінцями або шнурами.
У талмудичну епоху в одязі бачили не тільки засіб для прикриття наготи, а й ознаку сану і суспільного становища людини. Звичайний одяг цієї епохи – націльна сорочка без рукавів і панталони, поверх яких одягали гладкий халат і штани, а потім верхній одяг. Взуття – шкіряні або дерев'яні сандалі, або черевики. Багаті вчені люди, а також жінки, носили ніжню сорочку по щиколотку. Верхній одяг – халат виготовлявся з вовняної або ляної тканини, а іноді – з папірусу або повсти. В післяталмудичну епоху єврейський костюм відчуває сильний вплив різних моральних і суспільних принципів, встановлених в раміністичній літературі. Вбрання єврея має бути пристойним і скромним. Слід утримуватися від носіння розкішного і дорогого одягу, зокрема різнокольорової сукні, сфарбованої пурпуром тканини і панталонів. Під час релігійних гонінь єврей, ризикуючи життям, мав носити встановлений традицією одяг, не вносить ані найменших змін з метою зійти за неєврея. В середньовіччя раболіпсичні і громадські постанови наклали на єврейський одяг печатку глибокого консерватизму. Аналогічний вплив зробили на неї дискримінаційні постанови мусульманської, а потім християнської влади, які наказували євреям носити особливий одяг, а також розпізнавальний знак. Найбільш раннім зразком такої постанови є розпорядження халіфа Аль-Мутавакіла, Єгипет, 850 рік, який зобов'язав євреїв і християн носити спеціальну жовту перську накидку і мотузковий пояс. У 1215 році особлива форма і колір єврейського одягу були запропоновані постановою 4-го Латеранського собору, який зобов'язав євреїв і сарацинів носити також відмітний знак на верхньому одязі у вигляді жовтого кола. У 14 столітті набуває поширення довгий каптан з широкими рукавами і з капюшоном, званим в єврейських джерелах капа. Цей капюшон був спочатку головним убором у християн, чоловіків і жінок. Потім довгий час залишався типовим елементом єврейського одягу. В епоху Ренесансу єврейський одяг в цілому, залишаючись консервативним, допускає деякий вплив моди, що перетворює єврейський костюм в поєднання модних і анахронічних деталей. У 17 столітті євреї перейняли костюм європейських городян – камзол, плащ, плойний комір і поярковий капелюх. У Нідерландах, наприклад, єврейський костюм нічим не відрізнявся від одягу заможного городянина. У 18 столітті поверх довгого жилета вдягали каптан з відкладним коміром. Одяг жінки включав шнурований корсет, широку спідницю в складку, рукава з буфами, плойний комір, мереживі манжети, наколку або очіпок і пелерину, характерні для європейського костюма французького покрою. Таким чином, в 18 столітті основні відмінності в повсякденному одязі західноєвропейського єврея зникли. У багатьох мусульманських країнах євреям запропонувалося носіння чорного одягу. У 16 столітті в Туреччині місцеві євреї носили жовтий тюрбан, в той час як іспанські вигнанці – сефарди – червону конусоподібну шапку. До 18 століття звичайним одягом турецьких євреїв була чорна або фіолетова сукня, фіолетовий тюрбан, шкарпетки і фіолетові туфлі без задників. Цікаво, що в 16 і 17 століттях ВААД, загальноєврейський сейм Польщі та Літви, спеціальними постановами неодноразово забороняв євреям зайву розкіш в одязі, щоб ці не виділялися серед місцевого населення. Особливо гострим ці заборони були відносно жіночного вбрання, яке не повинно було бути кричащо багатим. Громади навіть відправляли особливих посланців в цілях недопущення дорогих суконь, особливо з матерії з нитками золота і срібла. У 16 столітті формується характерний одяг східноєвропейського єврея, що поєднував елементи костюму польської шляхти, що давно вийшов з моди, з компонентами одягу євреїв Сходу. Східний вплив виявляється і в жіночому одязі. Різнокольорові шовка, тканини в півмісяцях, високі тюрбани з білого крахмального полотна і тому подібне.
Історія національного єврейського наряду в 18-19 століттях – це перш за все історія царських заборон на носіння національного одягу. Саме вони постійно надавали сильний вплив на зовнішній вигляд євреїв. Автор книги з Миколаївської епохи «Євреї в Росії» Паперни пише: «Вперше обмеження на традиційний одяг було введено в Росії в 1804 році. Довгий час це положення в смузі осілості практично не дотримувалося, хоча і неодноразово підтверджувалося в законодавчому порядку. У 1830-1850 роках носіння національного одягу каралося значними штрафами. Штраф на носіння перуки становив 5 рублів, що в той час становило значну суму. Однак, живучи в основному в містечках або штетлах, євреї в своєму стилі одягу слідували строгим приписам юдаїзму. Але єврейський наряд вбирав в себе особливості національного костюму тієї області або країни, де жили євреї. Традиційного єврейського одягу в результаті залишився лише таліс, який надягали під час молитви, свята і по суботах. Таліс – це прямокутний шматок вовняної тканини білого кольору з чорними смугами по краях і китицями. Його одягали під час молитви або в святкові дні. Так званий малий таліс – це також прямокутник з китицями по краях, але з отвором для голови і не шитий з боків. Носіння малого таліса свідчило про те, що людина шанує священні заповіді не тільки під час молитви, а й протягом усього дня. У штетлах були свої закони, і один з них був такий. Чоловік повинен одягатися нижче своїх можливостей, дітей одягати згідно своїх можливостей, а дружину одягати вище своїх можливостей. Цим і пояснюється неодмінна велика кількість прекрасних жінок, бо за їх зовнішнім виглядом судили про добробут сім'ї. Важке одноманітне життя штетлів змінювалося тільки з настанням свят. Саме свята, релігійні приписи виконувалися особливо суворо. Одяг містечок – це одяг бідноти. Він заношувався до такої міри, що первісний його вигляд і фасон було важко визначити. І хоча основні елементи одягу і всього зовнішнього вигляду були загальноприйнятими, були відмінності. Чоловіки носили бороди і пейси, довгі локони на скронях. Голову чоловіка неодмінно покривала чорна кіпа – ярмолка. Кіпа могла бути двох видів – з плоским дном і невисокою до 12 см тулії або плоскою, що була шита з клинів. Кіпа часто шилася з оксамиту, але могла була бути виготовлена з будь-якої іншої тканини. Могла бути вишита золотою ниткою по краях. Носіння кіпи ставилося в обов'язок з часів середньовіччя. Поверх кіпи вдягали звичайні головні убори. Найпоширеніші чоловічі головні убори в штетлах в другій половині 19 століття – картуз і капелюх з широкими полями. До кінця століття євреї нерідко носили казанки, а особливо заможні люди ходили навіть в циліндрах. Одяг був пов'язаний зі становим розмежуванням. Вчені, тлумачі Тори належали до найменш забезпеченої частини населення містечок. Сучасники згадують, що одягалися тлумачі зазвичай в чорні сатинові або китаєві з оксамитовим комірами сіряки і в хутряні з оксамитовим верхом шапки, штраймби, які часто бували дуже старі, що перейшли у спадок від батьків. Штрайм у 18 столітті був елементом польського шляхетського одягу. Пізніше став обов'язковим елементом одягу хасида. В давні часи бідні хасиди, як правило, носили штраймли з необроблених хвостів і навіть з простого овечого хутра. Хто багатше – штраймли з лисиці, заможні – з соболя. Сьогодні ціна такої хутряної шапки може досягати декількох тисяч доларів. Повсякденний одяг євреїв другої половини 19 століття вже мало відрізняється від того, що носили інші чоловіки в Російській імперії. Основна частина жителів містечка були ремісниками і торговцями. Вони носили сорочки на випуск, заправлені в чоботи штани, жилети та картузи. Популярний був лепсердак – верхній одяг з вилогами, відрізний в талії на підплатці, з довгими полами, що досягали середини ікри, а часто і щиколотки. Одягаючись відповідно до загальноприйнятої моди, люди використовували переважно найдешевші тканини – люстрину, китайку, нанку –
Тенденція слідування загальноміській російській моді до кінця 19 століття посилилася. Це було зумовлено проникненням в єврейське середовище просвітницьких ідей гаскали. Їх привезли з Німеччини берлінери, послідовники гаскали, які прагнули зміною одягу та зовнішнього вигляду викорінити в собі єврейські національні риси. Вони розмовляли по-німецьки або по-польськи, голили бороди, стрігли пейси, носили короткі німецькі сюртуки і, звичайно ж, виділялися на єврейських вулицях серед варшавських хасидів в їх довгому до п'ят одязі. Правовірні євреї настайно ненавидили цих явних єретиків за грубе порушення вікових традицій. Євреї, які виїжджали у справах комерції в інші міста, вдягалися вже за європейською модою і голилися, що не заважало їм зберігати вірність традиціям. Вікові підвали вважалися непорушними для жіночого одягу. Жінка, виходячи заміж, повинна була носити перуку. Однак в кінці 19 століття, мабуть через штрафи, перуки стали замінювати хустками, мереженими або шовковими шалями. Був популярним і незвичайний головний убір, який на ідиші називався «кубка». Надягала його заміжність жінки в свята. Складався він з семи частин, виготовлявся з парчі, був вишитий перлами, але при цьому одна його частина залишалася нічим не прикрашеною. Вважалося, що неможлива повна радість, поки Єрусалимський храм лежить в руїнах. І чоловіки, і жінки застібали одяг справа наліво. Правий борт – мудрість. Лівий – символ злого духу. Таким чином правий борт накладався на лівий і охороняв скромність і праведність жінки. Декольте не заохочувалося. Поверх сукні зазвичай надягався фартук, який, окрім звичайного свого призначення, вважався захистом від лихого ока. Жінки обов'язково повинні були носити фартук і на вулиці, зрозуміло, під час усіх свят. У другій половині 19 століття, в пору освіти і асиміляції, багаті жінки стали одягатися за європейською модою. Вона не торкнулася штетлів. Уже в 1870-х роках кріноліни змінилися турнюрами, талія опустилася нижче, видозмінився корсет. Він став стягувати не тільки талію, але й стегна. Одяг такого роду зустрічався лише у дуже заможної частини населення. В цілому ж жінки вважалися за краще шити сукні по моді 10-20-річної давності. А на початку 20 століття дами з багатьох єврейських сімей вже вдягаються, слідуючи останнім паризьким модам. Надягають величезні капелюхи, прикрашені квітами, стрічками, бантами і тому подібним. Дивно, але сьогодні в хасидському середовищі можна зустріти ці традиційні лапсердаки, капелюхи з високими тульями, шапки-штраймли. Традиції зберігаються, перетворюючись іноді самим химерним чином. Мода повторюється і часом увічнює давні звичаї і традиції.